Мир вашому дому. Я Олег Мальований. Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні продовжити розмову про підготовку нашого організму до перенесення вірусу COVID-19 і подібних до нього вірусів. Я вже виставляв ролики про те, як підготувати імунну систему. Другий ролик – кровну систему. Після закінчення, як ви продивитесь цей ролик до кінця, я би хотів, щоб ви його продивилися. Зайдіться на канал, подивіться про імунну систему, дуже важливо. Про те, як чисти судини підготувати кровну систему, це більше для старших людей. І сьогодні поговоримо про те, як органи дихання зміцнити, щоб вони краще переносили COVID-19. Органи дихання є таким переднім планом. Через них, як правило, заражається людина через ніс, через легені, і тоді йде пораження всього організму. Тому дуже важливо мати ці органи міцними. І вони поражаються в деяких людей дуже сильно. В когось кров сильно згортується, в когось є якісь. Він діє на дуже набагато різних органів, і в тому числі дуже багато, як ви знаєте, мають пневмонію. І навіть дуже багато людей помирає через пневмонію. Вірус, ще коротенько хочу зупинитися, що якщо ви навіть перехворіли вірусом, а перехворіли вже дуже багато, ви бачите, навіть йде на спад, бо вже нема кому дуже хворіти. І десь до літа є такі прогнози, що вже перехворіють більша частина людей, і це іменно цей вірус пропаде, але з Англії до нас йде. Інший варіант, чи є до нього імунітет, невідомо. Так до кінця, чи в тих, хто перехворів, чи ті вакцини, які будуть, чи будуть від нього захищати. Ясне діло, виробники кажуть, що будуть, як насправді ми не знаємо. Той вірус, що йде з Англії, він є більш заразним, тому що я думаю, що він, напевно, має ще більший інкубаційний період. Цей зараз, яким хворіє більшість населення, теж має досить великий інкубаційний період. Були гірші віруси – SARS, MERS, але вони були небезпечніші, але мали менший інкубаційний період і тому не аж так роздражалися. Що з легенями? З легені так є рекомендація, що вони повинні бути весь час в русі, всі частини легенів. Ми, як правило, дихаємо нижньою частиною, десь трохи середньою частиною легенів. Верхня частина майже не задіяна, і тому вона найбільше поражається. Тому треба дихати хоч би раз в день на якісь фізіреці, хоч так розрухати легені, щоб задихатись, розгріти легені. Дуже корисно є такі повне дихання, коли ви вдихаєте зразу животом, потім середньою частиною легені, і потім верх. Так зване повне йогівське дихання. І так 3-4 рази собі десь в день зробити, один-два рази в день вистачає. Дуже увлікатися, як то кажуть, захоплюватися дихальними вправами не важно, тому що вони не такі вже є і безпечні. Таке повне дихання, хороше є, ви набираєте легені. Я коли після старших класів займався йогами і пішов на перший курс в інститут, і нас чомусь на вчити фізкультури прояв, в кого який об'єм легенів. Чи він хотів потім комусь пропонувати якісь секції, я до кінця не знаю. І ми робили вдох і потім видох, і там той прилад показував, скільки надув. Я коли зробив повний вдох і видох, то викладач був здивований, що в мене такий великий об'єм легень. У мене не був такий великий об'єм легень, просто я сильно добре вдихнув, бо хлопці з такими великими рамами видихали набагато менше. Так що такі вдохи варто робити. Діду по легенях, щоб контролювати їх стан, дуже добре є для мірення сатурації, тобто вмісту кисню в
крові. Такий от хороший китайський прилад. Псевдоксимометр. Ходи, упали ставите, включаєте. Тут, я думаю, вже нема таких людей, хто би не бачив його реклами. Рекламують їх на всі боки. Я би рахував, що треба. Навіть якщо вірус, не вірус, інші захворювання якісь будуть, звичайні пневмонії, бактеріальні. Завжди люди хворіли і завжди помирали. Якщо є якась незрозуміла ситуація, можна собі провірити. Ну, в мене чомусь так від 94 до 97. Зараз 96. Чому так, не знаю. Решту в дружини у всіх нормальних 99. Ну, я себе тішу, що є такі прихильники ендогенного дихання, що якщо великий вміст кисню небажаний в крові, що бажано мати в крові менший вміст кисню. Вони це аргументують, що люди, які живуть дуже високо, живуть довго. І вони є здоровші. Той самий народ, той самий спосіб життя, то саме харчування. Одні живуть в горах трошки нижче, другі вище. І ті, що дуже високо, живуть чомусь довше. Може і правда. Чому в мене така ситуація, не знаю. Чусь ніби нормально, але от таким місцем невідомо є. Якийсь блогер-лікар казав, що якщо 94, викликайте скору і з киснем вже треба вести в лікарню. Ну там, здається, приймають тільки 85, щось таке. Не так швидко приймуть вас в лікарню. Так що прилад такий собі варто купити і контролювати на сім'ю, чи навіть хтось знайомий, хтось себе паничує, можна їм поміряти, щоб знати, яка ситуація з легенями. Зовсім недавно, чомусь недавно, я шкодую, що я це скорше не придбав, нашому внуку приписали робити інгаляції. Ми собі придбали такий от інгалятор компресорний. І зразу є для маленької дитини, для великої. Вливаєте розчин і можна робити собі інгаляції. Досить ефективно і для лікування. І тепер ми собі почали робити такі для профілактики, такі інгаляції сольові. Я навіть от внукові з фізрозчином. Я питав лікарки, його дитячий лікар Жук Мирослава Богданівна, до речі, дуже хороший лікар, він її називає лікарка Мирося, вона має підхід добрий, відкриває рот, показує горло, гарно дихає, любить її, показує всі машинки. Дружимо ми з лікарем. І я її питав, чи варто робити з фізрозчином. Так, каже, дуже добре є спочатку, тому що є такі лікарства, спреї з морською солью, дуже дорогі, і там пшикати тільки вниз. Тут можна собі подихати, корисно. Є така ціла система, можна собі курс пройти з такими інгаляціями десь в медичних центрах, можна записатися на сольові кімнати, все це дуже корисно, тут можна собі просто зробити такий розчин і ним проінгалювати. Ну, фізрозчин, взагалі-то, я роблю так, фізрозчин – то є 0,9% натрію хлору, солі. Якщо взяти таку кухонну сіль, можна і морську, хоч кухонна і морська, то і та сама морська, тільки старша і трохи частіша. Ну, хто хоче собі уявляти, що він десь там в Туреччині, може брати собі морську. Я собі, коли я роблю, уявляю, що я в Карпатах, карпатська сіль, і роблю то 0,9%, тобто 1% на півлітри 5 грамів, зробити розчин, собі проінгалювати. Такі невеличкі каші, особливо на початках, проходить зразу, за один раз. І там 1-2 рази в тиждень можна собі зробити. І досить варто, і час від часу, коли ви робите ту інгаляцію, хоч пару разів на ту інгаляцію собі зробити такий глибокий вдих, щоб ті солі пройшли. З кого немає інгалятора, можна ще промивати, то вже легені не будуть так задіяні, тільки промивати ніс. І горло полоскати солю, теж буде якийсь там позитивний ефект.
Я коли ходив в інституті на бокс, то наш тренер по боксу Бабич жартував, якщо промивати ніс соленою водою, то куски м'яса з носа будуть вискакувати, а кров не потече. Ну, куски м'яса мені не вискакували, хоч всяке було, а кров справді ніколи не текла. Судини були зміцнені, і, ну, не пам'ятаю, чи хворів в той час, що собі трохи часу прийшло із студентських років, але, ну, по крайній мірі, ніс завжди був чистий і здоровий. Так що теж рекомендую. Ще я тепер прочитав так, тут таку інформацію. Наші лікарі так, українські лікарі, дослідили, що корвітин – це така водорчинна форма кверцетину біофлавоноїду, вбиває вірус. Ну, я чомусь схильний все-таки їм вірити. І, а якщо навіть він не дуже вбиває, то той, якщо не корвітин, то кверцетин, біофлавоноїд, який є в фруктах і овочах червоного і бордового кольору, то можна їсти. Ну, все таке приємне, що можна їсти. Борщ. Їсте борщ, думайте, що ви готуєтеся до боротьби з вірусом. П'єте вишнівку, кагор. Хто не знає, як зробити, на каналі є рецепти, як робити хорошу вишнівку, кагор, без кого собі робити. Помідори я дуже люблю, теж можна, напевно, червоний колір є. Так що варто їх їсти, і якщо попадає невелика доза вірусу, може організм перебороти, я собі так думаю. Хоч говорять, що невеликі дози вірусу навіть корисні, тому що імунна система переборює того вірусу, той вірус, і утворюється імунітет. Таке невеличке щеплення. Теж невідомо, наскільки це правда, але цілком можливо. Ну, на цьому я хотів би, так би, підсумуючи, ті три ролики я казав. Що казав, це перш за все взятися за імунну систему. Цинк, вітамін С, закалювання, щоб наш організм, ну, і чистий кишечник, щоб наш організм мав хорошу імунну систему і був завжди готовий утворити нові антитіла, які будуть знищувати вірус. Друге – це кровоносні судини, пити магній, щоб кальцій не забивав судини. І хто вже має дуже великий кровоносний, здавати донорську кров. І тут по легенях робити фізрядку, сольові якісь процедури, щоб був, ну, така дихальна система була міцною. Я ще подам таке посилання на статтю польську, її поширив наш директор лабораторії Біомол Мед Славомір Пучковський, лабораторія, яка робить дуже хороший отакий мікроелементний аналіз волосся. Хто хоче, можете зі мною зв'язатися і будете знати, які у вас є мікроелементи, які їх співвідношення, вони вам пропишуть, які вітаміни, мінерали поїсти, дієту, вплоть до того, що як варити яке блюдо. Це таку книжку ви отримаєте і будете, ну, самопочуття і відпорність організму буде набагато сильніша. Це варто робити. Ми то робимо. Я в родині робимо вже дуже багато. Десь недавно я вислав ще одне волосся в Польщу. Він виставив статтю, що польська лукреція солодка. Є дослідження, що вона вбиває вірус. Це давно вона відома, давно, як від Харкліна, противірусна, протибактеріальна трава. Не дуже часто вона там може її використовувати для людей, але що вона вбиває вірус, і є така інформація. Почитайте собі, та вона на польській мові, та стаття, але можна десь перекласти або почитати на тему іншим. Можна, по крайній мірі, при якійсь там перших ознаках собі її попити.
Зловживати теж нею не можна. На цьому я буду закінчувати. Не забудьте підписатися, там є такий дзвіночок поставити. Буде ще багато різних дуже цікавих і корисних інформацій для вас. Будьте ще здоровшими, всього у вас найкращого, хай вас Бог береже.